де він підтверджує, що повідомляємо, що на лист Національного агентства з питань запобігання корупції від 30 січня 2017 року, копія додається, апарат Верховної Ради України надав належним чином засвідчену копію вашої трудової книжки. У мене дуже просте питання. Ми бачимо, що НАЗК отримало копію моєї трудової від Верховної Ради. Отримало в лютому місяці. У мене просте питання, а де ділися ці матеріали? Чому їх немає в матеріалах справи, яка передана до суду? Чому там є, наприклад, лист НАЗК до Варвинської паспортного столу, коли я отримав 16 років паспорт? А документів, отриманих з Верховної Ради з копією моєї трудової, у справі, яка передана до суду, немає. Я прошу долучити ці матеріали до справи. Сподіваюся, що прокурори не будуть заперечувати, адже це має дуже суттєве значення. А суттєвість полягає у тому, що НАЗК не долучило копію моєї трудової до справи з однієї причини. Тому що коли вони отримали з Верховної Ради трудову, вони побачили, що я в 2006 році був звільнений з посади у зв'язку з обранням народним депутатом. Вони приховали цей доказ моєї відсутності в моїх діях будь-якого складу і події правопорушення. Вони це зробили навмисне, щоб сфальсифікувати проти мене протокол. Вони заховали докази, які свідчать про мою невинуватість. Я вбачаю у цих діях посадовців НАЗК склад кримінального злочину. Фальсифікація проти мене звинувачень і приховання доказів, які свідчать про відсутність.